Отже, як ви зрозуміли, в нас у Львові буде відбуватися відкритий кубок із мотокросу, і до нас завітали люди, які якраз організовують та беруть участь у ньому. Володимир Муха, співорганізатор відкритого кубку Львова із мотокросу, президент мотоклубу. А також завітали Данило Муха та Андрій Шумалда, юні учасники змагань із мотокросу. Добрий ранок вам. Добрий ранок. Слухайте, ну ви принесли сюди, привезли ось такий мотоцикл. Це повноцінний? От Ямаха такий, як копія дорослого мотоцикла? Повноцінний кросовий мотоцикл. На ньому їздить саме менша категорія наших дітей віком, там починаючи від року, від трьох рік їздить збоку, там спереду возить старші. А вже від трьох років починають їздити самостійно за допомогою додаткових коліс опори, які прикріплюються знизу мотоцикла. Це повноцінний. Він витримує мене з дитиною, тобто я з ним на ньому з дитиною спокійно їжджу. Він заправляється так само бензином? Бензин двохтактного згорання двигун, масло окремо, бензин окремо. І, звичайно, обслуговування кросового мотоцикла. Постійний догляд. Це серйозно. Хлопці, ну в мене тоді до вас запитання. З якого віку ви вже їздите? І не страшно вам? Я з п'яти почала років. Не страшно. А тобі скільки зараз? Перший я почав їздити на маленькому, то ж боявся трохи. Угу. На маленькому було страшніше, так? А ти вже зараз на цьому їздиш? Ні. Данило їздить зараз вже на категорії, вже третя категорія, то вже 65 кубічних сантиметрів фактично, бо перша 50 міні, оцей другий де 50 більше, і сантиметрів кубічних в більшому розмірі, і 65 сантиметрів, то вже третя кубатура, яку він перейшов. Такі за розміром змінюється? Змінюється, збільшується відповідно до дитини, ваги, потужності, в першу чергу потужність мотоцикла, бо сам перед спортсмену бракує з часом, з приходом досвіду, з кількістю, більшою кількістю тренувань бракує об'єму мотоцикла. Якийсь тюнінгу, додаткової сили. Андрійко, а ти скільки зараз років маєш? Скільки часу вже їздиш? Андрійкові 4 роки, він нам показує, що Андрійкові 4 роки, він їздить на орієнтовно 7 місяців. Він же самостійно, повноцінно їздить на мотоциклі без додаткових коліс. Тобто це не є так ось дуже страшно, травматично для дитини? Чи під наглядом дорослих це можна все зробити? Звичайно, бувають травми, буває гірше, буває легше, але під наглядом мусить бути обов'язковий нагляд, мусить бути обов'язково якісь закладені міри безпеки, тобто екіпірування, шлеми, боти, ракушки, захисти спини, локтів, колін. Все як серйозного спортсмена. Та повністю професійна. Тобто на екіпровку для дитини йде така сама практично кількість грошей, як на дорослого спортсмена. Тому що різниця в мотоботах чи в мотошлемі між дорослим дитиною дуже мінімальна. Тобто орієнтовно, якщо той шлем коштує 300 євро, то дитячий шлем може коштувати 200. Звичайно, можна дешевше знайти, простіші варіанти, але це не значить, що ви зберегли дитину чи забезпечили її. Тобто шлеми мають бути теж якісні, шлеми, екіпіровка, бо випадки бувають всякі. Спорт не є найлегший, багато треба фізичної підготовки, багато треба мотогодин тренувань. Я знаю, в першу чергу ще від характера дитини залежить, тому що дитина завжди буває випадок, коли дитина може впасти і завершити ту кар'єру. Але наші дітки вже, не знаю, з падіннями вже напевно не бояться. Вони безстрашні, так? В якійсь мірі вони безстрашні. Тобто, якщо повертатися до цього кубку Львова з мотокросу, то діти також беруть участь? Буде 50, не міні, але 50 категорія, саме менше, потім 65, після того 85, оце є фактично три категорії дітей до 16 років. Далі ветеран, аматор і опен, самий потужний кран. До речі, в класі опен теж молоді спортсмени, є вже віком від 16 років. Тобто, то не є вже такий дорослий. Це такий спорт для молодих. І молодих, і ветеранів. У нас хто прийшов в мотокрос, залишається там на все життя. Звідом ти переважно не йдуть. Ви будете мати ці змагання там на трасі біля Медової печери? Так, змагання відбудуться на мототреку Майорівка. Це легендарна мототраса. Вона в свій час приймала 5 етапів чемпіонату світу. Аналогів у нас у Львові таких нема. Тобто, безліч чемпіонатів різних, там, Радянського Союзу, України і так далі. От ми зараз хочемо відновити цю трасу, відновити і покращити, зробити доступ комунікації для людей, тобто для глядачів, які би могли заїхати, перепаркуватись. Так само будуть плюси для спортсменів, це обов'язкова мийка від Карше, трансляція від експорт-каналу. Тобто хочемо винести цей варіант на повноформатне телебачення. Розраховуємо на таку саму якість трансляції, як в Чернівцях на етапі чемпіонату світу мотоциклів з колясками.
Скільки спортсменів буде брати участь в цьому кубку? Запрошено понад 100 учасників, але, на жаль, дуже складний, дуже стиснений графік європейських, міжнародних змагань, тому важко запланувати всіх доїзди. Але вже приїхали до Львова литовські, латвійські спортсмени, з Закарпаття хлопці приїхали, їдуть, під'їжджають теж поляки до нас, вже дзвонюються, з нами контактують, тобто спортсмени готуються. Вони щороку приїжджають, тобто стільки приблизно учасників? Ми плануємо той кубок зробити постійним. Єдине, що вперше отримали доступ так, якби, до бюджету і змогли керувати грошима. Звичайно, всюди є якісь вимоги, звичайно, є контроль над тими грошима. Ми будемо звітувати за них, навіть за ті гроші, які нам місто додало до нашого. Ну і ми самі ще мусимо орієнтовно ще більшу суму, ніж нам дали, долучити до того, щоб пройшло. Тому що технічні види спорту є дуже затратні, потребують так само трансляції, потребують великої кількості камер, передачі радіосигналу, є різні нюанси з покриттям тим же сигналом, ну, от такі речі. І тому воно затягує великі. Але щоб зробити якісно, це можна зробити якісно в форматі європейських мотонок чи світових, ми залучаємо для того кошти спонсорів і, ну, звичайно, і стараємося. Як ви думаєте, хто переможе? Чи є якісь от лідери вже? Є лідери, приїдуть. Дмитро Османов до нас їде, він фіналіст, минулорічний фіналіст, бронзовий призер чемпіонату Європи з мотокросу. Киянин, дуже сильний гонщик, так само латвієць, литовець вже. Тренується теж учасник чемпіонату Європи з мотоциклами серед мотоциклістів. Тобто, ну, на жаль, Олег Крук зламав руку на попередньому чемпіонаті Європи, але він відновлюється. Маємо надію, що в перший місяць літа він повернеться до тренувань. А коли цей кубок буде відбуватися? Вже є кубок дата? Відбудеться. Кубок відбувається 20 травня на мототрасі Майорівка. Тобто всі можуть бажаючи прийти подивитися? Так, в цю неділю всі бажаючи, ми запрошуємо, чекаємо, зробимо, постараємося зробити найкомфортніші умови. Хочемо зробити якісь там конкурси для дітей, звичайно, від аніматорів, щоб діти могли в час, який їм не цікавий на трасу, ходити по трасі чи перерви використати десь в своєму позитиві. Самі, в свою чергу, ну, долучаємо всіх, кого можна, до організації, працюємо, бо, як ви знаєте, вчора був дощ, ми працювали також до пізного вечора на трасі. Спускали воду. Є теж проблеми в зв'язку з забудовою будинків інших територій поряд Майорівкою. Дощові води почали стікати вниз, їх спускають. Вони збираються на площадках будинків, бруківках і стікають вниз. Тобто ми ще за два дні, за три дні до гонки мусимо допрацьовувати деякі моменти. Але ми готові, стараємося, працюємо, так якби чекаємо спортсменів, гостей. Мені цікаво, як хлопці тренуються. От розкажіть, як відбувається ваша такі підготовка до змагань? Наразі сама траса Майорівка закрита для того, щоб не понищити покров, а діти тренуються на мототреку «Сокільники». Так само інші спортсмени мають повний доступ до мототрека «Сокільники» завдяки президенту мотоклубу Данильчуку Юрію Григоровича. На треку «Сокільники» працює мийка, можливо помити мотоцикли, при потребі є кафе, працює баня, тобто для спортсменів є навіть десь перекусити, зупинитись, затриматись. Тобто деякі люди, нас переважно так виходить, що спортсмен живе в бусі, якому їздить. Тому спортсмени мають там також парковку, світло, можуть приїжджати, зупинятися і вже готуватись до тренування. Мені цікаво, хлопчики, розкажіть, що це у вас є такі за речі, для чого ви їх використовуєте в руках? Шлем – це для, якщо ти, наприклад, впадеш без шлема, ти можеш собі щось зробити, якусь травму. То ти завжди одягаєш його? Так, в них є таке правило – без шолома, без екіпіровки. Без шолома взагалі вони не мають права сідати на мотоцикл. Так заведено, так з дитинства їх вчив. Андрійко, в тебе що таке в руках? Андрійко, що маєш? Андрійко має рукавиці. Взяв свої рукавиці, то покажи рукавиці. Щоб не натирали руки, так? Так, щоб руки натирали, але руки все одно натираються. Тобто, якщо глянути на їхні руки, подивитись, то вони стерті в кожного. А це така спеціальна окуляри? Маска теж. Окуляри, маска для захисту від піску, від попадання болота, води. Чіпляється так само ролик з промоткою ленти, випадку, якщо попадає болото, він перекручує. Перекручує, чищає, має там, наприклад, жена пів заїзду, в залежності від кількості болота, яке попало. Може, має можливість їхати захищеним, бо якщо вже далі немає можливості, він її скидає маску і їде, болото летить в лице.
Ну, дуже цікаво, ви знаєте, ми вже дотягнули до завершення нашої програми, тому будемо прощатися вже зі всіма нашими глядачами. Дякую вам за розмову, успіху вам на змаганнях. Дякуємо і вам, дякуємо.